як волонтерам не вигоріти під час війни. Світлана Денисенко, директорка благодійного фонду Київської школи економіки. Як у волонтерстві розподілити свій час, щоб не вигоріти швидко? Для того, аби правильно розподіляти свій час, в першу чергу потрібно розуміти, що окрім альтруїстичного бажання допомогти людям, вами рухає. Як правило, навіть в волонтерській благодійній діяльності можна багато чому навчитися. Ви можете отримувати задоволення від того, що ви спілкуєтесь з людьми, спілкуєтесь з представниками масової інформації. Ви можете розвинути себе як проєктного менеджера або менеджера із закупівель. Тобто завжди необхідно шукати щось додаткове, що даватиме вам підзарядку і можливість рухатися вперед. Навіть у такій діяльності, як волонтерська, яку персе вважають альтруїстичною і яка нічого не надає самому волонтеру, завжди можна шукати щось, що буде в подальшому розвивати ваше життя. Звичайно, всі ми розуміємо, що з 24 лютого, особливо в перші місяці повномасштабного вторгнення цієї війни, більшість благодійних фондів, волонтерів, вони працювали по 20, інколи навіть по 22 години. Але необхідно розуміти, що оскільки ця війна із трьох днів, які намагалися захопити Україну, переросла уже в steady-state фазу, необхідно також берегти власний ресурс для того, щоб допомагати більшій кількості людей. Ми розуміємо, що якщо ти працюєш у форматі спринту, ти не зможеш цього зробити. Тож необхідно балансувати свій власний час, який ти відновлюєшся і який ти витрачаєш на суспільне благо. Якщо на вас сиплеться купа дзвінків з проханнями про допомогу, як їх структурувати? Є два варіанти, які можна запропонувати або вже напівструктурованим чи структурованим організаціям, таким як благодійні фонди чи громадські організації, і індивідуальним волонтерам чи неструктурованим об'єднанням. Наприклад, якщо ми говоримо про уже інституціоналізовані організації, то завжди краще мати фронт-офіс. Це люди, які спілкуються як з донорами, так і з набувачами благодійної допомоги. Таким чином, ваша організація завжди розумітиме, що потрібно ринку і як швидко ви можете на це зреагувати. У вас буде фактично повністю закритий цикл. З цим допомагає, як правило, CRM-система. Але це також ресурсоємно. Потрібно мати, якщо об'єми благодійного фонду виходять, наприклад, за мільйон гривень, за мільйон доларів, то, як правило, цим займається команда із 5-10 людей. Якщо ж ми говоримо про волонтерські об'єднання або людей, які є волонтерами просто і мають основну роботу, то завжди краще структурувати запити у доступній вам формі. Наприклад, можна організувати Google форму або таблицю, в яку всі бажаючі, що потребують допомоги, зможуть вносити свої потреби. І ви, відповідно, їх ранжуватимете і надаватимете ту допомогу, яка наразі є посильною для вас. Це, зрозуміло, буде і для людей, яким ви надаєте допомогу, і вам допоможе берегти свій час і ресурс. Звичайно, потім з цими людьми необхідно комунікувати і пояснювати їм, що наразі доступна для допомоги така кількість, наприклад, гуманітарної допомоги, або вашого часу, або ви можете залучити ту чи іншу кількість коштів для того, щоб допомогти їм. Але завжди в ваглаві угла це є комунікація з людьми. Вони не можуть просто написати вам запит чи подзвонити і не отримати відповідь щодо того, розглянуто їхній запит чи ні. Багато звернень. Як визначити черговість допомоги? Наш благодійний фонд відповідає на це тим, що ми маємо 2-3 ключові напрямки, по яким ми працюємо. І це означає, що більшість ресурсу, тобто 90% і фінансового, і людського, ми спрямовуємо саме на ці 2-3 напрямки. Але якщо ваш запит не співпадає з напрямком діяльності благодійного фонду, найефективніше, що можна зробити, це запитати, чи можуть колеги з фонду чи волонтерського об'єднання порадити тих із філантропічного ринку, хто займається саме вашими запитами. Навіть якщо ти самостійно займаєшся благодійною діяльністю волонтерською, то потрібно розвивати свій нетворк і шукати синергії з тими, хто може надавати допомогу більш масштабно.
не можете комусь допомогти? Як не реагувати на звинувачення на свою адресу та не відчувати провину? А насправді, мені здається, всі волонтери і благодійні фонди стикалися з цим. Для себе особисто я знайшла відповідь у тому, що, на жаль, неможливо допомогти кожному. І людина, коли не отримує цієї допомоги, але знаходиться в надзвичайно стресових умовах, вона не завжди ображає саме тебе чи твою діяльність. Вона відчуває безвихідь від цієї ситуації. І найефективніше, що можна в цьому випадку зробити, це емоційно дистанціюватися від тих слів, які говоряться, але спробувати максимально конструктивно допомогти людині. Знову ж таки, якщо є контакт з іншими благодійними фондами, волонтерами, можна переспрямувати людину до них. І ще раз зазначити, що ключовими напрямками діяльності саме вашої є А, Б, С. І якщо людині буде потрібна допомога саме в цих напрямках, ви, звичайно ж, будете відкриті і раді до цієї допомоги. Як коректно відмовити людині, коли не можете їй допомогти? Найправильніше говорити щиро про те, що або немає ресурсу, або немає потрібних зв'язків, або фонд не займається цим напрямком. Найгірше, мабуть, що, на мою думку, в рамках допомоги саме, що можна робити, це намагатися охопити всіх і спрямовувати свій ресурс на кожну точкову потребу. Також необхідно розуміти, що ресурс з того, що ми почали, він є вичерпним. І зважувати cost-benefit analysis. Якщо ваша допомога може бути спрямована на 10 людей, і їхнє життя від цього покращиться, але ваша мета – допомогти, наприклад, постраждалому містечку, яке має 100 тисяч людей – і ви 90% свого часу витратите на допомогу цим 10, ми розуміємо, що ви крадете час і допомогу у цих 100 тисяч. І тому це дуже прагматично, але необхідно завжди розуміти, який результат дасть ваша конкретна допомога. І дуже щиро пояснювати людям про те, що наразі немає можливості допомогти. Але в перспективі вони можуть звернутися за тими напрямками, в яких працює фонд. Що робити, щоб ваші діяльності довіряли? Довіра між благодійною організацією, волонтером, тим, хто працює з допомогою постраждалим, і жертводавцем є ключем до успіху і до масштабування допомоги. Для того, аби побудувати цю довіру, необхідно опиратися на 3 стовпи. Це підзвітність, безпосередньо прозорість та ефективність. Для цього необхідно залучати ваших жертводавців до прийняття рішень, якщо це є можливим. Можна робити в форматі колегіальних органів, опитувань і тому подібне. Необхідно регулярно звітувати, розкриваючи інформацію про те, скільки коштів було залучено, як вони були використані. А якщо є можливість, то навіть розкривати конкретні рахунки, оплати банківською інформацією. І необхідно слідкувати за тим, що кожна надана гривня використовується ефективно. Себто на ринку немає кращої пропозиції, зважаючи на ціну і швидкість доставки, аніж пропонуєте ви. Допомога майже припинилась. Де і як ви знаходите зараз ліки, продукти, засоби захисту? Благодійним фондам необхідно комунікувати про підтримку, яку вони надають, розповідати історії людей, чиє життя змінюється підтримка, чиє життя рятує подібна підтримка. І давати відчуття тим людям, які продовжують робити внески, що все не дарма, що кожна гривня, яку вони донатять на підтримку Збройних сил, на відбудову України, на допомогу постраждалим від війни, вона працює тут і зараз. Але також я хотіла б зазначити, що дуже багато в перемогу вкладається бізнес. І необхідно не соромитися, звертатися до українського і міжнародного бізнесу. У будь-якому випадку, навіть якщо це будуть не кошти, які ви запитуєте у бізнесів, вони можуть допомогти вам своїми зв'язками або ж продукцією. Як пояснити людям, що треба продовжувати допомагати?
Більшого навіть не бізнесам, а людям дуже важливо бачити ефективність їхнього внеску. Якщо вони розуміють, що сьогодні вони задонатили 100 гривень, і ви показуєте наступного місяця, що ви зібрали 1000, і в цю 1000 входить їхні 100, і на цю 1000 були куплені, наприклад, спальні мішки в такій-то кількості для теплі, для наших захисників, то це вже показник того, що вони донатять не дарма. Тому, повертаючись до нашої розмови про те, як будувати довіру, ефективність, підзвітність і прозорість, вони працюють не лише для того, щоб побудувати довіру, а і для того, аби ця довіра конвертувалася у подальші внески. На які гроші живуть волонтери? Прийнято вважати, що волонтерська діяльність – це діяльність пробона. І здебільшого, якщо ми говоримо саме про волонтерів, тобто людей, які донатять свій час на певну мету, це так і є. Але якщо ми говоримо про благодійні фонди, громадські організації, ми розуміємо, що у них є адміністративні витрати. Згідно законодавства України, адміністративні витрати не можуть перевищувати 20% від загального бюджету організації. Відповідно, від загального бюджету внесків, які зроблені в цю організацію. А 20% є загальноприйнятим і на міжнародному рівні. Організації в США, в Європі, зокрема, ми там консультувалися з лондонськими офісами. А це те, що беруть благодійні фонди, громадські організації на свою адміністративну діяльність. Ми розуміємо, що це надто великі кошти для країни, яка перебуває у війні, тому здебільшого, наприклад, наш фонд, він опирається на 2-5%, якими покриває адміністративні витрати. Ми можемо говорити про волонтерство як рух, коли люди, які мають основну роботу або ж основне заняття, це також можуть бути митці, ФОПи, не працевлаштовані за трудовою книжкою люди, але які мають певне основне джерело доходу, бажають підтримати певну мету, або благодійний фонд, або організацію, і вони приходять на безоплатній основі і певну частину свого власного ресурсу, часового, людського, емоційного, донатять на досягнення цієї мети. А є також громадські організації і благодійні фонди, у статутну діяльність яких входить безпосередньо допомога певним верствам населення, досягнення певної цілі. Це можна назвати статутною діяльністю. І тоді волонтери, вони не мають певного бюджету, на них не накладається законодавство про звітування, про казначейство і так далі. А благодійні ж фонди, вони регулюються законодавством України і мають значно менш обмежені можливості для реалізації власних цілей. Тобто вони завжди мають слідувати свої статутні діяльності і тому, які програми вони реалізують. Відповідно, якщо сьогодні людина хоче поволонтерити у притулку для тварин, а завтра вона допомагає збирати кошти на безпілотники, а післязавтра вона допомагає шукати якісні турнікети на ринку, то для благодійного фонду набагато складніше лавіювати і змінювати власну діяльність. Тому що так чи інакше у нього є основний вектор цієї діяльності. І якщо необхідно додавати щось нове, потрібно або змінювати статут і розширювати статутну діяльність, або писати окремі програми, затверджені наглядовими радами, для того, аби директор фонду і керівники певних підрозділів мали право реалізовувати благодійну діяльність у цьому напрямку. Я дуже вдячна кожному, хто робить свій внесок у перемогу України, і людям, які донатять свій час і кошти, і бізнесам, які докладаються щодня до цього, і колегам з волонтерських об'єднань, благодійних організацій. Я переконана, що наші зусилля увінчаються перемогою наших захисників, і це стане зовсім незабаром.